Далі ми розкажемо про те, як у Києві відреагували на другий вирок Володимиру Балуху. Розправа над патріотом. Так вирок кримському фермеру, а нині в'язню Кремля Володимиру Балуху назвав Петро Порошенко. Людину, яка підняла над власним будинком український прапор, за цей вчинок методично знищують. Нечуваний цинізм та абсурдність цього судилища очевидна всім. Україна продовжить боротися за кожного заручника. Традиційною провокацією ФСБ сьогоднішній вирок Володимиру Балуху назвав лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Каже, прокуратура Автономної Республіки Крим вже порушила кримінальні справи проти тих, хто причетний до переслідування Володимира Балуха. Це розправа над всіми інакомислими, над всіми тими, хто не сприймає окупацію. И вот за это и что главное интересно, за те деяния, которые там его обвинувачивают, там инциденты, такой сроки не предусматриваются. То есть они нарушают даже свое внутреннее законодательство. Но уже то, что Балуха судят в оккупированной территории по законам страны-оккупанта, это уже в соответствии с Женевской конвенцией является преступлением.